Вітаю, друзі! Я Мар'яна Кобиля, авторка цього YouTube-каналу. Запрошую вас ознайомитися із ще однією грантовою можливістю для територіальних громад. Тобто, якщо ви прагнете розвивати свої територіальні громади, то вам буде цікаво додивитися це відео до кінця. Обов'язково, адже із перших уст від голови фонду об'єднання Юрія Антошука ми почуємо усі деталі участі у грантовому конкурсі в рамках програми розвитку локальних ініціатив. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій такій віртуальній студії. Добрий день. Ну, перш ніж ми з вами будемо говорити безпосередньо про грантовий конкурс, про умови участі, я трішки розповім про наш YouTube-канал для тих, хто з нами вперше. Це YouTube-канал «Час змін», на якому ми розміщуємо інтерв'ю з представниками фондів та грантових організацій про актуальні грантові конкурси для того, аби наблизити нашу аудиторію до того факту отримання гранту на різні проєкти, на різні ініціативи. Також на цьому YouTube-каналі сконцентрована вся необхідна інформація про те, як написати правильно грантову заявку, як виконати усі вимоги фондів для того, аби все-таки виграти грант. Тож, якщо вам цікава ця тема, я вас запрошую підписатися на цей YouTube-канал, аби не пропускати усіх корисних відео. Ну, а ми безпосередньо переходимо до нашої теми, пане Юрію. Отже, новий грантовий конкурс. Які його пріоритети і мета? Ну, головна мета – це показати, основна така, скажімо, мета – це показати співпрацю влади і громади через дослідження можливих проблем, які є в громаді, через спільне вирішення цих проблем, які є в громаді. Ну, а щоб досягти цієї мети, відповідно, у нас якраз проводиться цей конкурс, який в подальшому з 5 громадами ми будемо працювати більш плідно для того, щоб досягти цієї мети. Угу. Фонд об'єднання оголосив цей грантовий конкурс для 5 громад, тобто не вся Україна може взяти участь. Будь ласка, про географію конкурсу. Це для 5 областей, тобто ми в рамках програми зможемо відібрати 5 громад з 5 областей, тобто по одній громаді з кожної області. Це Запорізька область, Херсонська, Миколаївська, Одеська і Кіровоградська, тобто, скажімо так, південь. Ви сказали, що буде вибір громад. Яким чином, які критерії і коли? Розкажіть більше про саме ось ці 5 областей, як ви будете обирати в них громади? Угу. Ну, по-перше, ми чекаємо заявки саме від громад, не від громадських організацій, не від активних громадян, бо зараз дуже багато конкурсів націлених, де можуть подавати свої заявки саме представники організацій громадянського суспільства. Ми хочемо, щоб ця ініціатива виходила саме від представників місцевих органів влади, тому ми перше, що ми це чекаємо, офіційні листи про наміри від сільських, селищ, міських рад, де вони пропишуть, що готові приймати участь у конкурсі. Що необхідно від громад? Ну, по-перше, це готовність місцевої влади співпрацювати разом з місцевим активом. Вони повинні будуть сформувати робочі групи, які в подальшому будуть працювати у цьому напрямку. По-друге, громада має бути готовою виділити 100 тисяч гривень на конкурс ініціатив, який буде проводитись у цих громадах. До цих 100 тисяч ми додаємо також 100 тисяч, тобто загальний пул на кожну громаду, це пул саме грантових коштів 200 тисяч гривень, з яких 100 тисяч надаємо ми в рамках нашої співпраці з Міністерством закордонних справ Чеської Республіки, і 100 тисяч надає локальна громада. І в подальшому ці кошти будуть фінансувати локальні ініціативи. Також дуже важливим моментом є участі громади у цій програмі розвитку – це готовність проводити дослідження у громаді. Тобто до початку конкурсу грантів необхідно провести таке дослідження у громаді з виявленням громадської думки, які, на думку місцевих жителів, є проблеми у цій громаді.
Це буде анкетування, це може бути фокус-групові дослідження, це може бути глибинні інтерв'ю, це також може бути створення карти для того, щоб побачити, ну, скажімо так, інвентаризувати наявні ресурси громади. І після цього, як буде проведено таке дослідження, а дослідження буде проводитись саме активом робочої групи, яка буде складена місцевою громадою за участі місцевої влади, представників органів місцевого самоврядування, за участі громадських діячів, можливо, закладів освіти. І вже після цього, коли ми побачимо, громада побачить, які є дійсно проблеми з точки зору людей, тоді будуть вже оголошені ось ці конкурс мікрогрантів. І планується, що до 4 проєктів по 50 тисяч гривень зможе... ми зможемо підтримати у цій громаді. Ці проекти якраз Юрій, повинні... Давайте з'ясовувати все детальніше. Отже... Тобто, от я на ваше питання, що, які критерії? Громада повинна бути готова пройти весь цей шлях. Давайте ще раз. П'ять громад. Які? П'ять областей. Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська і Кіровоградська. Отже, якщо... представники громад, а саме сільські, селищні голови, виявляють ініціативу взяти участь в даному грантовому конкурсі, вони повинні перший етап, який? Надіслати нам лист про наміри. Угу. Окей, і тут виникає питання. Вимоги до цього листа. Яка інформація повинна бути викладена, в якій формі, це довільна форма, які дані ви б хотіли побачити вже в цьому листі про наміри, що саме, на який намір буде там прописаний? Ну, про ці, що ми очікуємо, щоб це було прописано в листі, є в анонсі самого конкурсу. Я проговорю, що це... В описі під цим відео зазирніть, будь ласка, шановна аудиторія, там є це посилання, можете детальніше ознайомитися. Але все-таки я хочу від вас почути, щоб ви проговорили, що повинно бути в листі про наміри. Ми хочемо побачити в листі коротку інформацію про саму громаду, де буде прописана інформація безпосередньо про розташування громади, про кількість населених пунктів у громаді, бо є громади, де лише 3-4 населених пункти, а є де 25 і 30 населених пунктів. Тобто, ну, це може з одного боку бути добре, з іншого боку, можливо, буде більш складно для самої громади проводити дослідження, але цей пункт більше нам для ознайомлення, для розуміння саме розміру цієї громади. Нам важливо також побачити, які вже є міжнародні програми у цій громаді. А якщо немає? Ну, якщо немає, в принципі, це не, також не є проблемою. Тобто, перший пункт – це, щоб громада розповіла про себе. Якщо там вже є програми «Добре» або «Юліт», або інші програми, ну, чудово, можливо, громада вже має досвід співпраці з міжнародними організаціями, з якимись грантовими програмами. Якщо немає, то ми допоможемо їм розпочати цю співпрацю. Угу. І перший етап – це ось вияв волі на співпрацю з фондом об'єднання. Надіслали листи про наміри. Далі як відбувається відбір? Далі конкурсною комісією, куди будуть входити представники нашої організації, запрошені експерти і тренери, які будуть в подальшому менторити і супроводжувати і навчати робочі групи, будемо якраз дивитись, бо там, я сказав, у листі це... Один із моментів – це коротку інформацію про громаду. Окрім того, громада повинна також прописати, на їхню думку, які є проблеми в громаді, розказати, який потенціал вбачає громаду у своїй громаді. Ну і, звісно, прописати, що готові виділити кошти на співфінансування цих міні-ініціатив. І на основі всіх цих даних ми також окремо будемо моніторити і більш детально вивчати не тільки з листів, надісланих нам від громади, але і з публічних інформаційних, скажімо так, просторів, вивчати, яка діяльність відбувається, яка ситуація у цій громаді. Бо ситуації бувають дуже різні. У нас є приклади, коли ми розпочинали одну програму в одній громаді, але
через те, що там певна політична напруга була, місцевий актив, місцеві громадські діячі не хотіли співпрацювати з місцевою владою. Тому тут дуже багато є нюансів, на які ми будемо звертати увагу, і виходячи з того, вже приймати рішення про які громади саме будуть відібрані до участі у цій програмі. Ми також будемо направляти ці листи до Міністерства закордонних справ Чеської Республіки, можливо, вони зможуть дати нам також якісь рекомендації по співпраці їхньої, якщо вони раніше співпрацювали якимись громадами. І ось скільки плануєте вибрати громад? Ну, по одній громаді в кожній області. Тобто це загалом 5 громад матимуть участь взяти, матимуть шанс взяти участь в цьому проєкті і отримати додаткове фінансування, але обов'язково за умови співфінансування від громади, так? Так, звісно. Про це вони вказують у листах про наміри, що вони готові виділити ці кошти. Окей. Я почула, що в листі про наміри варто описати проблемні аспекти в громаді. А як ми знаємо, після ось цього першого етапу децентралізації, коли об'єдналося 1469 громад по Україні, в кожній громаді приблизний набір проблематик і абсолютно в різних сферах. Які пріоритети по сферам, в яких сферах ви плануєте вирішувати проблеми в громадах? Чи немає значення? Ну, беречи до уваги, що це мікропроекти, і ну, 50 тисяч – це не так багато, щоб, скажімо, там відремонтувати дах у школі. Так, але це які проєкти будуть? Так, і до того ж, це короткострокові проєкти, тобто їхня діяльність має бути не більше 3 місяців. Якраз після проведення дослідження у громадах, яке буде відбуватися в рамках програми, ми будемо визначати вже спільно робочою групою. В кожній громаді може бути якісь пріоритетні напрямки, на які будуть оголошуватись якраз ці конкурси мікропроєктів. Звісно, найголовнішою темою тут у цих програмах є це налагодження співпраці влади і громади і спільне вирішення проблем. І це мають бути проекти соціальної дії, це не має бути просто якийсь щось придбали і поставили. Ми хочемо, щоб максимально залучало людей до процесу. Що навіть якщо це встановлення дитячого якогось майданчика, щоб це не було проєкт придбали і поставили цього майданчик і на цьому проєкт закінчився. Ми хочемо, щоб до цього сталість процесу проєкт. Залучали людей. Угу. Так, ну не тільки сталість, це також важливий момент, але ми хочемо, щоб до процесу реалізації самого проєкту долучалося якомога більше людей і цільової аудиторії, і різних стейкхолдерів. Угу. Пане Юрію, я розумію, що основний фокус уваги буде на взаємодії влади і громади. Ось ця взаємодія можлива в різних аспектах. Ми щоразу, коли спілкуємося з представниками фондів, грантових програм, така взаємодія може бути різною. І кожен фонд ставить собі за пріоритети ну, в різних сферах. Так? Скажіть, будь ласка, яким чином ви бачите оптимальну взаємодію? Ну, про оптимальну я вже сказав. Це, по-перше, на всій програмі, впродовж цієї програми, коли громада буде відібрана і вона буде приймати участь у ній, у робочих групах мають бути представники як влади, так і громади, або громадських діячів, або якщо в громаді немає громадських організацій, це може бути просто активні громадяни, і вони будуть разом приймати участь у нашому навчанні, і ментори будуть продовжувати співпрацювати, щоб це була саме ось ця зв'язка. Тобто, присутність представників активної громадськості в робочих групах по реалізації проєкту? Звісно. Ну і саме дослідження. Чому ми хочемо і запитуємо громад, які вони бачать проблеми? Бо іноді влада може бачити проблеми одні, але громада може бачити зовсім інші проблеми. І тому зараз на першому етапі ми хочемо побачити, що бачить влада, які проблеми вбачає. А вже під час нашої програми, коли буде проведено дослідження громадської думки, тоді вже ми будемо бачити, можливо, іншу картину. І от якраз на цю картину ми будемо націлювати цей конкурс грантів. Те, що безпосередньо турбує мешканців цієї громади, ось на це ми будемо направляти якраз грантові кошти. Це не перший конкурс ваш? Я так розумію, що ще були попередні коли?
Ми більше, мабуть, ну, самі наші організації вже 10 років, десь останні 6 років ми якраз працюємо у цьому напрямку. За останні 5-6 років, ну, десь, мабуть, більше 130 населених пунктів отримали підтримку. І це декілька мільйонів гривень. Зазвичай це мікропроекти. Минулого року ми також за підтримки Міністерства закордонних справ Чеської Республіки підтримали на 800 тисяч гривень декілька проєктів, 18 проєктів по школах, також в різних, в 5 містах України. Ну і разом з Британською радою зараз по Україні працюємо, проводимо пітчинги і фінансуємо також ініціативи влади і громади. Угу. Тобто ваші основні партнери – це Чеська Республіка, Британська Рада. Співпрацюєте з ними задля розвитку громад по Україні. Добре, пане Юрію, повертаємося до нашого з вами топ-конкурсу на сьогоднішній день. Дедлайни його проговоріть, будь ласка, доколи приймаєте заявки, коли очікуєте обрати вже, плануєте переможців. І ще раз про ось ці 3 місяці, коли можна буде реалізовувати сам проєкт. До 29 квітня 8 ранку ми очікуємо, що нам надішлють листи про наміри. Щодня нам приходять листи, ми їх зберігаємо і потім будемо після 29 квітня розглядати їх. 6 травня ми вже оголошимо про переможців, тобто 5 громад зможемо відібрати на участь у цій програмі. А вже з травня, середині травня ми розпочнемо безпосередньо роботу у цих громадах, і почнеться це з тренінгу якраз для проведення такого дослідження у громаді, ну і подальші кроки, тобто там дослідження. Окрім того, після дослідження, після реалізації проєктів ми ще будемо знімати промоційні ролики, щоб більше розказати про ці громади і про їхню успішну співпрацю владою громади. Тому перший дедлайн – це 29 квітня 8:00 ранку. Варто запам'ятати цю дату, ні в якому разі не пропустити, а рекомендація завчасно надсилати листи про наміри, аби все-таки не прогавити свого шансу отримати підтримку в рамках цього грантового конкурсу. Закликаю нашу аудиторію, хто нас зараз дивиться, зазирнути в опис під це відео. Є лінк на перше джерело, на сайт, де ви обов'язково повинні ознайомитися дуже ретельно, детально з усіма нюансами участі у цьому конкурсі. Тому що, як кажуть, деталей не буває неважливих. Так, усе важливо, варто ознайомлюватися ретельно. Ви хотіли ще й додати? Так, я б хотів додати, що навіть якщо ваша громада не зможе прийняти участь у цій програмі, щоб вони не дуже переживали, бо у Запорізькій, у Миколаївській, Кіровоградській, Одеській областях ще буде обласні конкурси в рамках нашої співпраці з Британською радою, і вони зможуть прийняти участь там. Тобто от зараз дуже багато можливостей є для громад, і ми закликаємо їх приймати саме участь у цьому. Але для цього потрібно бути активним. Бути активним, дивитися цей YouTube-канал «Час змін», обов'язково на нього підписатися, адже на ньому я вже так офіційно запрошую вас, пане Юрію, продовжувати з нами співпрацю і роз'яснювати вашій цільовій аудиторії про нові грантові конкурси. Тому будьмо разом, розвиваємо громади разом, підписуйтеся на наш YouTube-канал, слідкуйте за відеоінтерв'ю і очікуйте нових грантових конкурсів від фонду об'єднання. Спасибі вам, пане Юрію, що виділили час. До зустрічі. Успіху всім заявникам. На все добре. Вам дякую за зустріч. До зустрічі.